На бензині чи дизелі? Потужні чи більш економні? Генератори вийшли у топ-продажів на одеських ринках. Несколько дней назад были очереди. Продавчиня Діана розповідає, найбільший попит зараз мають генератори потужністю 3 кВт. Такого пристрою вистачить приміром, щоб працював електрокотел, телевізор та освітлення. 3 кВт в основному люди беруть, які мають звичайні квартири там або частні дома. Все, що, допустим, свише йде 6,5 кВт, 6 кВт, це йде вже на производство. Але й ціни різко пішли вгору. 3-кіловатний генератор нині коштує 35-40 тисяч гривень, тобто подорожчання удвічі, а то й більше. Це, якщо порівнювати, треба можна взяти просто недільної давності сайти любі, посмотрите, 15 тисяч стоїть ціна, стоїла ціна питання до обстрілів. Зараз це почему-то 25-30, 32-35 тисяч. Продавці своєю чергою кажуть, такі ціни їм диктують постачальники, тож зробити нічого не можуть. Ну, смотрите, вот, допустим, вот этот вот 4 кВт, но выдает при нагрузке 3,5. Он стоит у нас 38 тисяч. Тобто ми, якщо б брали з прямих рук, ці були ціни б другі, розумієте? Так чи інакше, вся Одеса у генераторах. Саме так під час блекаутів працюють магазини, аптеки та кафе. При цьому більшість таких закладів перетворилися на пункти незламності. Як, приміром, цей ресторан, де люди можуть зарядити телефони, ліхтарі та ноутбуки. Ну, в принципі, ми про це в першу чергу і думали, тому що, коли виключається все по всій Одесі, особливо центр міста, все становиться темно і горить тільки наше заведення, тому всі люди йдуть к нам зарядитися, Wi-Fi, тому держимося, що працюємо далі. Утім, генератори становлять і небезпеку. Дедалі частіше трапляються нещасні випадки під час їхнього використання. Днями на Одещині загинув чоловік та його онук. Вони вчаділи, тож працюючий генератор у жодному разі не можна встановлювати у приміщенні, лише на вулиці, бо він виділяє смертельно небезпечний чадний газ. Тобто пенсіонер встановив генератор в гаражі, зайшов там, може, обслуговувач, ще щось робив, йому стало зле. Внук побачив, теж викликав швидку і сам залишився на місці. І, на жаль, ми маємо дві особи загиблих. Ба більше, кажуть у ДСНС, навіть на вулиці генератор має бути на відстані 6 метрів від будівель, щоб чадний газ не потрапив до приміщень. А ще слід пам'ятати, як правильно заправляти пристрій паливом. Його в ніякому разі не можна заправляти при працюємо двигуну, двигуні. Чого? Тому що вихлопні гази в генераторі, вони мають дуже високу температуру, а бензин – це легкозаймиста рідина, яка може зайнятися від банальної тої температури. Також ми можемо пролити бензин на гарячу поверхню, це теж може спричинити займання. Випадки, де причиною смерті став генератор, тепер фіксують і на Київщині. Лише за тиждень таких надзвичайних пригод було дві. Причина одна і та ж сама – це неправильна встановка генератора і отруєння чадним газом внаслідок роботи генератора. У Києві, як і в Одесі, зараз теж справжній генераторний бум. Зрештою, як і в будь-якому іншому українському місті. Здебільшого їх можна побачити біля невеликих магазинів та матів. Генератори стали своєрідним рятувальним колом для підприємців у столиці. Адже у деяких районах Києва по 12 годин на добу немає світла. Тож на вулицях Києва десятки таких генераторів. Вони допомагають бізнесу триматися на плаву навіть за умови тривалої відсутності електроенергії. Ну, коли відключає, тоді користуємось десь по 8 годин. Повний бак навіть є. Для малого і середнього бізнесу електрика – це питання необхідності. Ми не рахували на рахунок там, рентабельності, там, ми рахували для того, щоб залишитися функціональними нашим закладом. Тому просто зберігаємо робочий стан закладу, намагаємося приймати наших гостей. Для цього ми придбали, користуємося, ну, до цього кожен день вимикали світло, тому сподіваємося, що він нас буде виручати. Проїхавшись містом одразу у кількох місцях, ми побачили порушення правил експлуатації генераторів. Бо за ними пристрій має бути захищений від вологи, інакше це може призвести до удару струмом і навіть займання. Проте ми пересвідчилися, цими правилами нехтують. Ну і, звісно, генератор не можна встановлювати ані в квартирах, ані на балконах. Всі місця в багатоповерхових житлових будинках, балкони, місця там, де раніше розташовувались кондиціонери, вони не призначені для встановлення генераторів.
це створює небезпеку для оточуючих мешканців, ну і незручності. Щоб вберегти себе та оточуючих від наслідків, дотримуйтесь простих правил. Купуйте продукцію в ліцензованих продавців. Читайте інструкцію виробника. Прилад та паливо використовуйте лише на відкритому повітрі. Захищайте прилад від дощу і затоплення. Перед заправкою дайте генератору охолонути. Встановіть у приміщенні детектори чадного газу та обов'язково придбайте вогнегасник. Даніл Снісер, Андрій Анастасов, Богдан Савруський та Ігор Міхоношин. Подробиці. Телеканал «Інтермарафон». Єдиних новин.